Пані Лілія, вітаю вас із тим, що ви перемогли в нашому фотоконкурсі. Отримайте, будь ласка, подарунок такий смачний і цінний від нашого партнера фотоконкурсу торгової марки «Чайка». Дякую. Одна з переможниць фотоконкурсу «Страва на вечерю» рівнянка Лілія обожнює готувати. Тож кулінарні експерименти – це для неї не щоденний обов'язок, а хобі. Її рецепт полуничного чизкейку заслужено набрав 1489 переглядів на сайті «Рівне1ТВ». Готую кожен день майже того, що так, як вона, ну, сім'я, але як щось таке цікавіше, то коли є вільний час, да, це в мене дійсно є хобі, я це люблю, люблю експериментувати, щось своє придумувати. А чому полуничний чизкейк? Тому що саме така пора літня, є полуниця, всякі ягоди. От так просто захотілося попробувати, думаю, спробувати, чому би ні. Просто звичайної цікавості. Навіть нічого такого не планувала. Там, ну, думаю, там ж не важко ж сфотографувати, фото відіслати, закинути на сайт. Ну, з цікавості просто, думаю, ну, мало лі що, може, хай, може сподобається, хай люди готують. Фотоконкурс «Страва на вечерю» – це чудова нагода і для себе підшукати цікаві рецепти, і похизуватися своїми кулінарними вміннями. У цьому впевнена ведуча програми «Кулінарний туризм» Даша Онищук. Мав бути взагалом один переможець, але так як двоє людей набрали однакову майже кількість переглядів, редакційна група сайту вирішила зробити два переможці. Пані Лілія – одна із переможців, вона приготувала полуничний чизкейк, який, я так розумію, за кількістю переглядів до вподоби багатьом рівнянам. І пані Людмила, яка приготувала сирники в духовці, також набрала велику кількість переглядів. Отож, її подарунок пані Людмили чекає на Рівне1 на за адресою вулиця Данила Галицького, 19. Приходьте у будь-який час. Хто ж зацікавився рецептами смачнющих десертів переможців фотоконкурсу, нумо на сайт Рівне1ТВ, аби потішити рідних. А перший місцевий і надалі даватиме можливість усім охочим проявити себе та свої уміння. Наталка Усирук, Анастасія Бачук, Артем Лаговський. Новини Рівного.